Пісня, яку ви зараз почуєте, багатьом із вас дуже знайома. Вона нібито народилася в один із перших днів після нападу гітлерівської Німеччини на Радянський Союз 1941 року. Текст її нібито написав російський поет Василій Лебедєв-Кумач. І це справді так. Він написав ці слова. А от мелодію вкрадено. Мелодія народилася значно раніше, 1919 року, у лавах криворізьких повстанців Української Народної Республіки. І називається ця пісня «Повстань, народе мій». Ця пісня знову надихає нас, українців, на священну відсіч рашистським окупантам. Ми переможемо.